З 20 квітня 2024 року вартість проїзду в приміських і міжміських маршрутах буде підвищена. Такі оголошення з'явилися у приміських і міжміських автобусах. Вартість проїзду зросте у зв'язку із подорожчанням паливомастильних речовин та запчастин, розповів приватний перевізник Аркадій Савіцький. Піднімають всі перевізники, піднімається, тому що зарплата піднялася, топливо піднялося, резина піднялося, мастила піднялися, все піднялося. І автоматом ми мусимо піднімати. В законі, якщо піднімається топливо, ми автоматом мусимо піднімати, тому що ми не зможемо їздити. Тамара – пенсіонерка. Жінка витрачає від 22 до 25 гривень за поїздку. Каже, що до зростання вартості проїзду не готова. Не готова, тому що в мене пенсії 3 тисячі і для мене це буде дуже дорого. Світлана за проїзд до Кодні платить 36 гривень. Жінка каже, що не проти зростання вартості проїзду. Піднімаються ціни на пальне, тому, напевно, зростають ціни. Є напрямки, з яких дійсно дорогувато платить, коштує як квиток. Але якщо потрібно, то потрібно. Якщо на декілька гривень, в принципі, нормально. Але для когось це може бути якось ненормально. Комусь може від цього бути погано, я думаю, тим самим пенсіонерам, які копійки отримують. Тариф для приміських і міжміських маршрутів перевізники встановлюють самостійно, каже Дмитро Ткачук, експерт з міської мобільності. І при міських перевезеннях тариф не затверджується, а фактично є декларативним. Тобто перевізник розраховує для себе економічно обґрунтованою будівлю і декларативним методом подає до адміністрації повідомлення про те, що от така вийшла в нього цифра, і з такого-то числа він планує змінити вартість якби проїзду на перевезення. І якщо відповідно там заперечень якихось кардинальних немає від адміністрації, цей тариф починає діяти. Ми звернулися з інформаційним запитом до обласної військової адміністрації з проханням надати копії звернень від перевізників щодо зміни вартості проїзду, а також прокоментувати, чи є заперечення щодо нових тарифів. Надія Назарук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомирщина.